Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Новини для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. 1 200 000 000 гривень з державного бюджету виділили на будівництво сучасних артскладів у Цвітосі Славутського району. Про це заявив президент Петро Порошенко під час візиту до Старокостянтинівського району. Склади боєприпасів, що у Цвітосі, найбільші на Хмельниччині. Окрім зведення там сучасних складів, будуватимуться дороги та технічні території арсеналу. А також будуються сучасні засоби сигналізації та пожежогасіння. Про це нам телефоном повідомив офіцер регіонального медіа Центру Міністерства оборони України Андрій Агеєв. Було сказано про те, що, зокрема, на один із найбільших арсеналів, який знаходиться в Хмельницькій області, неподалік Славути, населений пункт Святоха, вже виділено, надійшли 1,2 мільярда гривень для будівництва сучасних, надійних сховищ для збереження боєприпасів, для будівництва доріг в районі там технічної території і адміністративної території арсеналу. Для багатьох інших будуються також сучасні засоби сигналізації, сучасні засоби пожежогасіння там, чи пожежної безпеки. Зокрема, все робиться для того, щоб максимально унебезпечити можливість якихось там подібних чи агресій, чи якихось інших причин, які можуть привести до підриву боєприпасів. Далі в нашому випуску ви побачите. 5 тонн жолудів має зібрати цієї осені в Старокостянтинівському лісгоспі, аби забезпечити потребу в насінні. Військовослужбовці Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького нагородили з нагоди Дня захисника України. 5 тонн жолудів збираються заготовити працівники Старокостянтинівського лісгоспу цієї осені. За словами лісничого Олександра Доманського, дуби рясно плодоносять раз у 7 років. 2018-й – саме такий рік. Насіння зберігатимуть в спеціальних холодильниках або викопаних у землі ямах, щоби наступного року його не бракувало. Подробиці дивіться далі. Працівниці Грицівського лісництва від кінця вересня й до листопада мали б зібрати 2 тонни жолудів. На сьогодні зібрали 1 200 000 кг. Жолудів цього року багато, каже лісокультурниця Людмила Стецюк. До 100 кг, 100 кг, при наявності гарного жолудя, ось такого, навіть більший попадається нам жолудь. Жолуді, каже Людмила Стецюк, ретельно відбирає. Ну, відбраковуємо жолудь, який є з дірочкою, ось дірочка, його вже потрібно викидати. А ось такий жолудь. Це є гарний жолуд, який проросте і буде маленький дубочок. Зразки зібраних жолудів відправляють у Вінницьку лісонасіннєву станцію. Коли на насіння видадуть сертифікат якості, усі жолуді проходять випробування водою та високою температурою. Насіння кидають у чан з водою, пусте насіння спливає, а тяжке падає на низ. Ми пусте забираємо і не використовуємо для посадки, тяжке ми використовуємо для посадки, тому що воно повне, в ньому багато білка, багато енергії росту. Потім він проходить процес термообробки, це спеціальний теж апарат. Ми цим убиваємо певні грибкові захворювання, певні шкідники, які лишилися у насінні. Не все насіння, каже Анна Котлярчук, витримує такі процедури. Стандарт іде десь до 5%. Висівають жолоді в горщики, як у цій теплиці, або в розсаднику, де на 1 гектарі землі 2700 штук насінин. Щороку лісгоспу потрібно засаджувати дубами 90-120 гектарів лісу. Розсадник Грицівського лісництва найбільший у Старокостянтинівському лісгоспі, потребу в сіянцях задовольняє. Площа цього розсадника невеличка, 50 сотих, але по садивного матеріалу, що вирощується на цьому розсаднику, нам вистачає для потреб свого господарства, для забезпечення інших лісництв, інших лісгоспів. Дуби в лісах та лісосмугах цього лісгоспу саджають обов'язково. За словами Олександра Доманського, кубічний метр дуба коштує 25 тисяч гривень, тоді як сосни у 5 разів дешевше. Висаджують 1 або 2-річні дубки на ділянках, де зрубали старі дерева. Вік його 100 років. Стиглості, вік стиглості 100 років. Бажано дуб зрізати десь в віці 120-140 років, тому що більше 140 років він вже починає, деревина його починає портитись. За саджанцями, каже лісничий, потрібен догляд упродовж 5 років, інакше дуби не виростуть. Їх треба сапати, обкошувати, тому що бур'яни, небажана деревна рослинність, наприклад, осика, верба, може загнати цього дуба. Якщо ми не будемо доглядати, то цей дуб пропаде. За тиждень чи два, коли почнуться дощі, у лісгоспах розпочнуть посадку. У Грицівському лісництві будуть садити 20 гектарів площ. Це переважно дуби.
А поки що працівниці заготовляють насіння на цей та наступні 2 роки, адже дуби рясно родять раз у 7 років. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. До 56 осіб зросла кількість хворих на кишкову інфекцію в Нетішині. Про це повідомила завідуюча відділенням Організації епідеміологічних досліджень обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. За її словами, у 31 пацієнта лабораторно підтвердили сальмонельоз. 18 хворих наразі лікуються амбулаторно, 15 перебувають в інфекційному відділенні Нетішинської спеціалізованої медсанчастини. 23 пацієнти виписані. Зареєстровано 56 випадків сальмонельозу серед дітей та працівників ДНЗ номер 6 райдуга міста Нетішина. Із них 44 дітей. В 31 хворого виявлена сальмонела ентерітідіс. 23 особи на сьогоднішній день виписані з інфекційного відділення медсанчастини міста Нетішина. Залишається на стат лікуванні 15, амбулаторно лікуються 18. Ті, що на стат лікування знаходяться, це хворі з середньою ступінню важкості, амбулаторно, які лікуються, 18 легкою ступінню важкості. Нагадаю, діти та вихователі Нетішинського садка номер 6 з симптомами харчового отруєння почали звертатися до медиків наприкінці минулого тижня. Як повідомила Тетяна Федак, експертиза виявила збудник сальмонели в овочах, харчоблоці і в приміщеннях дитячих груп. За фактом порушення в цьому дошкільному закладі санітарних правил і норм відкрито кримінальне провадження. Санкція частини 1 статті 325 передбачає штраф або ж позбавлення волі до 3 років, сказала прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Військовослужбовці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького отримали нагороди з нагоди Дня захисника України. Всього відзначили 17 військовослужбовців. Один прикордонник отримав чергове військове звання – майор. Про це повідомив ректор академії Олег Шинкарук. Серед нагороджених і сержант Олег Коненко. Він отримав почесну грамоту за 5 років сумлінної служби. Олег Коненко каже, упродовж 5 місяців брав участь у зоні бойових дій на сході України, а зараз навчається на 3-му курсі Національної академії Держприкордонслужби України. Служба насамперед дуже цікава, подобається вона. Обов'язків охорони і оборони територіальної цілісності України, перш за все. У 2014 році я приїхав зі Сходу, так, попав служити в Мукачівський прикордонний загін, в якому я прослужив близько 2,5 років. І після цього поступив до Національну академію імені Богдана Хмельницького. Зараз вже знаходжусь на 3-му курсі факультету правоохоронної діяльності. Якими ще подіями запам'ятається нам четвер, 11 жовтня, дивіться далі. Кам'янець-Подільський скульптор Сергій Кляпетура отримав замовлення від громади Рогатина створити пам'ятник Роксолані. 14-й спортивний майданчик обладнали в обласному центрі, цього разу біля 27-ї школи. Власний мультимедійний проєкт «Розділові» вперше презентує Хмельницькому поет Сергій Жадан. Про це нам повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Свої вірші Сергій Жадан читатиме у музичному та відеосупроводі. Побачити і послухати проєкт «Розділові» можна буде 17 жовтня о 18:30 в міському будинку культури. Що таке розділові? Це такий певний перформанс, сплав різних мистецтв. Це поезія, це музика і це відеоарт. Тобто ми почуємо вірші Жадана під супровід музики і, відповідно, який буде підсилюватися відеорядом, який буде створюватись просто от на очах у людей. Ну і що хотів сказати, що цей проект він не є сталим, то він постійно змінюється і, власне, постійно йде якась імпровізація на сцені. Тому, якщо 6 років назад це була одна поезія Жадана, то вже сьогодні це зовсім інші вірші, інша музична партитура, ну і, відповідно, інший відеоарт. Кам'янець-Подільський скульптор Сергій Кляпетура працює над ескізом пам'ятника Роксолані. Його замовила громада міста Рогатин, що в Івано-Франківській області. Саме там, за легендою, жила Настя Лісовська, майбутня дружина османського володаря Сулеймана. Ми навідалися в художню майстерню Сергія Кляпетури поглянути на ескіз скульптури. Та автор відмовився її показати. Каже, все ще в процесі і що вийде в кінцевому результаті його творчих пошуків, він і сам не знає. Але розповів про інші свої роботи, які розташовані в історичному центрі Кам'янця. У
Дуже подобається. Ми вже тут не перший раз. І були раніше робили фото, і зараз вона так тут доречна. Ми все тільки дивувалися, куди ж він так гарно дивиться. Скульптура роззяви туриста в історичному центрі Кам'янця-Подільського приваблює туристів. З ним фотографуються, ним милуються і хвалять автора. Та мало хто знає, хто автор цієї скульптури. А це кам'янецький скульптор Сергій Кляпетура. Молодець, дякуємо йому дуже. Дуже така весела і піддає настрою. Так що велике йому дякуємо. Це мав бути образ роздяви, який прийшов і витріщився на щось там. Єдине, що він там не мав стояти в тому місці, де він зараз стоїть. Для рідного міста Сергій Кляпетура виготовив не одну скульптуру. Ну, ясно, що охота щось робити. Кожному охота прикрашати своє місто. Оцей пам'ятник генерал-губернатору Кам'янець-Подільської фортеці Яну Девіту будівничому міста так і залишився гіпсовою роботою, як і зо два десятки інших. Багато робіт не реалізованих. Чи були якісь конкурси отокорятовичів. І якось завжди не стає фінансування на такі речі. Я колись робив пам'ятник громаді міста, тобто є проєкт Небесній сотні, так само був проєкт засновникам міста, так само, поки що не реалізовані ці речі. За цей рік Сергій Кляпетура брав участь у 7 пленерах та творчих змаганнях художників і скульпторів. Цього року багато поїздив десь по Європі, мав 7 пленерів. Це була Литва, Німеччина, Польща, Україні. Тепер повернувся з Тячева. У нас був такий невеликий пленер в Тячеві, в Камені. От буквально там 2 тижні тому закінчився. Ну, так що я весь час щось там роблю, десь там. Переважно з деревом тепер. Це така професія, що немає меж досконалості. Треба весь час щось бачиш нове, щось, якийсь інший підхід до матеріалу, до тем, які пропонуються художникам. Це просто такий постійний процес, в якому ти перебуваєш і щось там робиш. Щось нове завжди. Художник мусить робити щось нове, тому що інакше нема художника. До творчих конкурсів у скульптора своє ставлення. Насправді художні твори не можна оцінити і сказати, це ліпший, це гірший, а це такий, а це такий. Думка буде суб'єктивна завжди, і кожна річ має право на життя. Цю моду завели організатори, бо їм треба шум. Я там виграв там щось, а я призер того, хоча це ж не спорт. Та деякими своїми перемогами на художніх конкурсах Сергій Кляпетура пишається. Ми в складі команди української мали 2 номінації на світовій першості снігової скульптури в Квебеку, в Грузії. В минулому році я там став якимось чемпіоном Польщі по різьбі бензопилою. В Литві там займав якісь місця. Це справи такі дуже суб'єктивні. А нову роботу пам'ятник Роксолані скульптор обіцяв показати, як тільки завершить творчі пошуки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Народні пісні в роковому аранжуванні звучатимуть в обласній філармонії 14 жовтня. До свята Покрови хмельницький гурт «Моторола» та академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля» підготували концертну програму. Програма буде патріотичного спрямування, там будуть козацькі пісні, повстанські пісні, стрілецькі пісні, пісні про Україну, а з Моторолою це буде нове бачення козацьких пісень у рокових обробках. Гурт «Моторола» не вперше виходить на одну сцену з козаками Поділля. Колективи мають спільну концертну програму, в якій 13 пісень. Цю програму ми пропонуємо як альтернатива нашій моторольній програмі авторській. Звичайно, буде родзинка в цьому ювілейному концерті, тому що візитівка ансамблю «Козаки Поділля» є пісня, яку свого часу написав Болема і Мирослав Воньо. Це «Козацькому роду нема переводу», і я спробую заспівати цю пісню разом з ансамблем «Козаки Поділля». Спільний концерт «Мотороли та козаків Поділля» відбудеться 14 жовтня в 17-й годині в обласній філармонії. А 17 жовтня в 18:30 колективи вдруге виконують цю ж програму. Новий спортивний майданчик відкрили сьогодні біля загальноосвітньої школи номер 27 у Хмельницькому. На нього з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Про це повідомив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це 14-й майданчик, який збудували в обласному центрі впродовж останніх 2,5 років. Роботи з його облаштування тривали з серпня місяця. Подробиці в сюжеті Дарини Денисенко.
Це новий спортивний майданчик біля Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха. Директор навчального закладу Павло Андрущук каже, чекала на нього 2 роки. І додає, майданчик буде відкритий майже увесь день. Плануємо, щоб він був відкритий приблизно з 8 години і до темної пори доби. Так як тут освітлення не буде, то з метою того, щоб експлуатацію виконувати більш довше, то ми будемо його закривати в вечірній період. Учениця 11-го Б-класу Софія Хоптар 10 років займається тхеквондо. Розповідає, що раніше тренування відбувалось у шкільній спортивній залі. Місця там, каже дівчина, не вистачає. Тепер школярка тренуватиметься на новому спортивному майданчику. Дуже гарний майданчик, ми його дуже давно чекали. Вчитель фізичної культури 27-ї школи Олександр Розізнаний каже, на цьому спортивному майданчику будуть відбуватись тренування не лише з міні-футболу. Перший урок тут буде завтра зранку. Його основне призначення – це міні-футбол, але враховуючи це покриття, тут можна проводити і уроки ручного м'яча гандбол, тут можна проводити і уроки легкої атлетики, тут можна проводити і уроки, які пов'язані з гімнастикою, тут можна і проводити уроки, які будуть комбінованими, тут можна проводити рухливі ігри для дітей, для початкової школи. Це 14-й спортивний майданчик, який побудували у Хмельницькому за останні 2 роки. На це з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Справедливо розподіляємо заплановану кількість по різних мікрорайонах. І в кожному мікрорайоні в нас приблизно однакова кількість спортивних майданчиків зроблена. По школах в нас так само сформований графік. Майданчики ці використовуються в першу чергу для шкіл, дитячо-юнацька спортивна школа, яка займається футболом, і, скажімо так, в позаурочний час для мешканців міста, для мешканців мікрорайону. До кінця року, за словами Олександра Семчишина, у Хмельницькому обладнають ще 3 спортивних майданчики. 2 на стадіоні «Локомотив» та 1 на території загальноосвітньої школи номер 25. Дарина Денисенко, Анастасія Олексюк, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Наш випуск завершений, і всі, хто його готував, прощаються з вами до наступної зустрічі в ефірі каналу Поділля Центр.